Привіт, друзі, я вас вітаю, так вже світає магнолія. Не проста магнолія, а магнолія, так, росте вдома. Це називається магнолія Fairy Blush. Ой, десь на темніше, десь світліше. Цікава магнолія, яка, в принципі, в теплому кліматі може вирости і на вулиці, але не бажано, тому що це Україна, тут вам не якась Бразилія. Ось, складає свої бруньки вона ще з літа, а вже потім, якщо у нас росте в кімнаті, десь в березні, в лютому, вже починає розквітати. Головне, щоб було сонце. Вона важко черенкується, але це теж можливо всі ці моменти прояснити. Дуже важливо розуміти, що треба сонце, вологу вона теж любить, хоча, в принципі, може витримати деякий період посухи. Це не так важливо, в принципі. Бажано їй слабокислий ґрунт, вирощувати гарний дренаж і бажано не травмувати її кореневу систему. Не заглиблювати, тому що Fairy Blush, так само, як і в будь-якої магнолії, поверхнева коренева система, і це дуже важливо враховувати, не заглиблювати. Ось, квіти білі, дуже-дуже красиві, пахнуть, ніби якийсь жасмин. Боже, де фокус? Не можу поняти. Так, фокус є, бачите, ось такі прості, схожі на квіти магнолії, як звичайної магнолії. От. Такі от. Дуже гарні бутони. Бачите, вони золотого кольору. Потім з часом розвиваються в білу квітку. В принципі, не складна. Бажаю всім успіху вирощуванці магнолії. Звертайтеся. Па-па.